роботу. 21-річний Назарій Рубаняк, житель Миколаєва. За допомогою таксофону телефонував бабусі, яка живе у селі і не відповідала на дзвінки з мобільного. Розповідає, зазвичай користується сучасними засобами зв'язку. Однак трапляються випадки, коли потрібні і таксофони. В житті трапляються різні патові ситуації, різні казуси, тобто все можливо. Наприклад, ти забув телефон або виникли якісь неполадки з транзакцією при поповненні рахунку, або ж ти просто загубив цей телефон, він розрядився. Тобто в таких ситуаціях все-таки таксофони приходять на допомогу. Назарій Рубаняк говорить, хоче користуватися такими апаратами, але людей, яким також це потрібно, знає небагато. Причину вбачає у застарілості як самого типу стаціонарної телефонії, так і, власне, таксофонів. Відверто кажучи, таксофони – це свого роду анахронізми, тобто пережитки минулого, оскільки ми живемо в епоху розвитку інформаційно-комунікативних технологій. Якось їх треба модернізовувати, як, наприклад, ще декілька років тому було заплановано в тих же Сполучених Штатах Америки. Там йшла мова про оснащення Wi-Fi, і навіть планували провести певні конкурси на розробку якихось модернізованих технологій самих таксофонів. Марія Завада, жителька Миколаєва, говорить, коли користувалась таксофонами, не пам'ятає, але прибирати їх вважає неправильним. Взагалі не у всіх людей є мобільні телефони, тому мені здається, що деякі люди ще користуються цими таксофонами. Тому моя думка, що вони ще потрібні. Іншої думки Ганнеса Гайдачна. У принципі, я сама колись давно користувалась, але зараз дійсно у всіх є телефони. Не знаю, якщо у людини розрядився телефон, то навряд чи вона побіжить з такого телефонувати. Я особисто сама не бачила, щоб хтось підходив до подібних телефонів, дзвонив давно. Станом на сьогодні в Україні 4800 таксофонних апаратів зв'язку. Більша частина встановлена у великих містах. У Миколаєві – 150. Щороку динаміка користування таксофонами зменшується через наявність інших типів зв'язку, через що послуга стала для компанії нерентабельною, говорить речник «Укртелекому» Михайло Шуранов. Ми подивилися, що в середньому таксофоном користуються 2,5 хвилини в день. В той самий час, якщо ви подивитесь на час користування вашим телефоном мобільним або смартфоном, ви побачите, що там 2-3 або навіть 4 години. Отже, дивлячись на кількість дзвінків, які щороку зменшуються в 2 рази приблизно, ми зрозуміли, що сьогодні як масова послуга таксофони вже не є більш потрібними. Потрібно підтримувати у робочому стані обладнання, яке забезпечує ці дзвінки. Отже, 2 фактори. Перше – відсутність будь-якої соціальної ваги цієї послуги, те, що вона не є потрібною. І, по-друге, її збитковість для компанії призвели до того, що ми вирішили припинити її надання, про що і повідомили і ЗМІ, і громаду відповідно чином. Втім, є вірогідність, що не всі апарати будуть демонтовані, говорить речник публічного акціонерного товариства «Укртелеком» Михайло Шуранов. Наприклад, якщо будь-яка організація, там на будівлі якої сьогодні встановлено таксофон, вважає доцільним зберегти можливість для абонентів користуватися, наприклад, у фойє чи там на поруч з будівлею, то без питань вони укладають з нами договір відповідний, сплачують за цей телефонний апарат. Сума там може бути 120 гривень на місяць. Ну, як це тариф просто стабільний за бізнес-послугу фіксована телефонія. За словами Михайла Шуранова, демонтаж обладнання таксофонних апаратів співробітники «Укртелекому» розпочнуть 1 лютого 2020 року. Під час зйомок матеріалу 3 дні тому на цьому місці ще був таксофон. Зараз, як бачите, тут вже порожньо. Незважаючи на повідомлення речника «Укртелекому» Михайла Шуранова, у Миколаєві демонтаж розпочався раніше. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.